Усім доброго дня. Вирішила сьогодні поговорити на таку незвичну тему, як туалети в Польщі. Ви знаєте, так подивилася в Ютубі, майже ніхто не піднімає цю тему. І здивувалася, власне, чому? Чому? Тому це тема така, яку потрібно піднімати. Бо я вважаю, що кожна країна повинна мати своє лице. А лице, в першу чергу, це, звичайно, туалети. Тому що будь-який турист, який заїжджає в якусь країну, одразу потребує, самі знаєте, туалету. Ну і, звичайно, як тільки заходить в це приміщення, в нього одразу складається думка про країну. І кожна країна, яка поважає себе, в першу чергу дбає за те, щоб було приємно зайти в таке приміщення. Як ми тільки приїхали до Польщі перший раз, і їхали ми машиною своєю, то одразу кинулося в очі, що по трасі А4 є безкоштовні туалети. Ви розумієте, у нас такого, ну, я не знаю, один раз ми їхали з Одеси, то зайшли в туалет, який стояв при дорозі, то після того туалету нам прийшлося просто повикидати наші тапочки. Ну, ми в таких резинових тапочках на море їхали, та й добре, що були резинові, не шкода було викинути. Бо після відвідування такого туалету вся машина просто засмерділася таким запахом, що не передати. І мусили повикидати всі свої тапки. Ну так от, продовжимо далі про польські туалети. Перший раз ми вийшли, заїхали в такий туалет. У мене не було просто меж здивування, тому що, по-перше, він безкоштовний. По-друге, там сидів якийсь поляк і каже, може пані хоче чай, гербати або кави. Я кажу, та ні, дякую, ми маємо свою. І він так каже, але це безплатно. Я кажу, та ні, дякую. Ну, взагалі там безплатно не дають. Просто, напевно, ми їм сподобались, і він вирішив нас пригостити. Тільки ми зайшли в туалет, побачили, що все абсолютно настільки чисто. І саме перше кинулося, це нема запаху туалетного. Немає того совєтського, як то запаху, як то кажуть. І папір, в кожній кабінці папір. В кожній кабінці все чистесенько, вилизано, і просто диву дивуюся. Ну чому? Чому тут можуть, а в нас не можуть? Невже в нас не такі самі будівельні матеріали? Невже все зовсім по-інакшому? Одним словом, я була дуже здивована. Після того тепленька водичка, є і холодна, і тепла, можна помити руки. Є, ну, паперу нема для того, щоб витирати руки, але рушник усушки всі працюють, уявіть собі. Працюючі. У нас, якби пішов якийсь туалет, то, звичайно, рушник усушка була би поламана. Далі. Друге, що мене вразило, це коли ми поїхали в Катовіці. Звичайно, туалет на вокзалі платний, там 2 злотих з копійками, але ми просто не подивилися, що можна було при вході заплатити не тільки монетами, а карточкою. І в нас, звичайно, не було якихось дрібних злотих, і ми пішли шукати по вокзалу, хто би нам розміняв, а там продавщиця каже в якомусь кіоску. Та там можна карточкою розрахуватися. Ми підійшли, думаємо, от йолопи, навіть не вміємо користуватися нормальними умовами, які для нас створені. Ми пішли, той туалет. Перед входом такі металічні, такі, що крутиться, так заходиш, як в туалет. І там, як заплатив, то тобі воно відкривається. Я зайшла, і здивуванням моєму не було меж. Кожна кабінка розмальована.
має якийсь малюнок, вигляд тварини, то лева, чи собаки, чи кота, і в таких яскравих кольорах, що просто дивуєшся, то дійсно якогось художника наняли, щоб гарно то все розмалював. Дуже цікаво. Крім того, ну, настільки дорогоякісний матеріал використаний на всі буквально, і на унітаз, і на умивальники, і на зеркала, лампи, абсолютно все. Рукодушні косушки, і для туалету, для туалетного паперу, держаки. Настільки все якісне, що просто навіть якби хотів, там у нас багато людей, які люблять прийти просто поламати, то навіть би хотів, то рука не підніметься, то чи поламати, чи пошкрабати, чи просто забруднити чимось. Настільки все гарне. Я навіть один раз зняла відео в тому туалеті, але, на жаль, не було пам'яті, і я його випадково стерла. Я б вам сюди долучила. Але нічого, я ще поїду в Катовіці, то я обов'язково під цим відео скину ссылку, щоб ви подивилися, який там гарний туалет. Далі, поговоримо про туалет, який у нас на заводі. Я думала, ой, завод, це все. Це вже, напевно, там такий сморід стоїть. Та яке? Взагалі, по-перше, проходиш мимо туалету, не чуєш там туалет. По-друге, як заходиш в туалет, так само, чистесенько. Постійно, кожну годину миють. Там є навіть графік вивішений, як в Макдональдсі, що підписується прибиральниця, що вона там прибирала. І помито все з використанням дезасобів, є такі пахнючки там, тобто в туалеті пахне, рушники, звичайно, є, щоб витирати руки, ну такі паперові. Туалетний папір – це таке, що не буває такого, що ой, прийшов, нема туалетного паперу. Такого просто не буває. Ну і взагалі заходиш і просто думаєш, чому? Чому так відбувається? І дуже мені якось прикро за нашу країну. В нашій країні стараються зараз робити, але більшості в приватних таких якось там чи ресторанах, чи закладах, чи магазинах, але, звичайно, ті всі туалети платні. Ну, але це говоримо про такі прості речі, як завод, як вокзал. Ну то в нас в Україні, у Львові, я заходиш на вокзал, то тільки стараєшся так закрити ніс. Там такі не унітази, а спеціальні такі просто підножки. Звичайно, що ті підножки всі обляпані, обтраскані, ну, бо то неможливо попасти туди, куди слід. І воно все смердить, тобі залишається все на взуті. Ну просто, ну, якось так себе почуваєш таким приниженим. Я не знаю. Може, це моя власна думка, але мені здається, що кожна людина хотіла би себе почувати якоюсь гідною своєї країни. Ну і, звичайно, папір туалетний теж в кабінках немає. Там навіть якщо туалети платні, то на вході видають тобі якийсь кавалок паперу і тобі мусить вистачити. А як якась непередбачена ситуація буде, то, ну, то хіба мусиш ще раз виходити з кабінки і брати там в тої людини, яка квитки. Не квитки, а бере гроші за туалет, брати знову папір і так далі. Ну це вже нюанси, але з тих нюансів складається наше життя. От таке невеличке відео я вирішила вам зняти. Може, хтось мене і усудить, що я зачепила таку тему, але я вважаю, що ця тема актуальна для будь-якої людини, і без того просто неможливо прожити. А жити хочеться якнайкраще, хочеться, щоб було все красиво навколо тебе, починаючи від туалету. Так що, дякую за перегляд, дуже дякую вам, що дивитесь мене. Ви знаєте, я як тільки починала знімати відео в YouTube, я думала, та хто мене там буде дивитися, кому то цікаво. Але потім бачу, що люди дивляться, підписуються, бачу, що їм подобається, задають питання. Так що, всього доброго вам, до побачення.